Цех працював у Маріуполі впродовж 6 місяців. Організував його приватний підприємець. Зараз проводяться необхідні експертизи, підраховуються збитки, встановлюються коло осіб, які причетні до виробництва контрафактної продукції. В рамках указанного дела проведены обысковые мероприятия, в ходе которых был выявлен данный цех, изъято 6 тонн продукции. Данная продукция будет ликвидирована, утилизирована, и агрегаты, при помощи которых она была произведена. Варто зазначити, що товар, який виробляли у підпільному цеху, був низької якості. За даним фактом, порушена карна справа за статтею 229 Карного кодексу України. Штраф карається дане лице, організатор, від 1000 до 2000 необлагаемых мінімумів доходу граждан, що составляє 17 тисяч гривень і більше. Враховуючи те, що приватний підприємець – посадова особа, зараз розглядається питання стосовно перекваліфікації злочину на більш тяжку частину статті. Вона передбачає серйозні штрафні санкції – від 170 тисяч гривень. Крім цього, під час проведення оперативних заходів поряд із цим цехом був знайдений ще один. Там підробляли продукцію фірми «Кнауф». Зараз встановлюються всі особи, причетні до протиправної діяльності.